Шукати гроші на гуртки та школи дитячої творчості зобов'язана місцева влада всіх рівнів. 17 таких установ відкрито у році, що минає. А в сесійній залі партія регіонів створила для прийняття законів на підтримку позашкільної освіти «Зелену вулицю». Є питання, звісно, з фінансуванням, і на законодавчому рівні ми сьогодні будемо їх ставити і піднімати ці питання, тому що дійсно потрібна підтримка. У питанні позашкільної освіти адаптація до стандартів ЄС питання не актуальне. Навпаки, українським досвідом жваво цікавляться в Європі. Воно викликає захоплення у наших іноземних гостей, у них такої системи немає. А президент поставив дуже чіткі завдання – за 2 роки збільшити охоплення дітей позашкільною освітою з 40 до 70%. Богдан Голосюк – артист Київської камерати, має 4 дітей. Старший співає на сцені, молодша навчається в гуртку. Сонячний клуб, небо вокруг, це лісунок мальчишки. Налісував он. Батько Ізабели сьогодні має всі можливості для того, щоб дати здібностям кожної дитини гідний розвиток. Я вожу дітей в підготовительній школі, курс називається «Джерельці». Вот они сейчас у меня джерельчани, недавно получили значки, очень этим гордятся. У майбутньому уряд вже вирішив збільшити видатки на позашкільну освіту. Відповідні зміни до бюджетного кодексу були прийняті 13 листопада.